<різований> Розділ 36. Різниці статусів Дезорієнтація. Ось як відчувався перехід із платформи 9 і 3 до решти землі, до світу, що його Гаррі колись вважав єдиним справжнім. Люди носили звичайні сорочки й штани замість більш поважних чарівницьких і відьомських мантій то тут, то там навколо лавок скупчувалося сміття, У носа вдарив різкий забутий запах спаленого бензину. На вокзалі Кінкскрос панувала не така радісна атмосфера, як у Гогвордсі чи на алеї Діагон. Люди здавалися меншими і наляканішими, вони, мабуть, залюбки проміняли б свої нагаразди на боротьбу з темним лордом. Гаррі хотів накласти бруднозник на грязюку, еверто на сміття, а якби знав потрібне закляття, то ще й бульбашкоголові чари на себе, щоб не дихати цим повітрям. Але тут він не міг користуватися паличкою. Саме так усвідомив Гаррі, мають почуватися люди, що приїхали до країни третього світу з країни Першого світу, він тільки щойно покинув нульовий світ чаклунський, світ очисних чарів і ельфів-домовиків. Світ, де мистецтво зцілення й власна магія давали змогу дожити до 170 років, перш ніж роки почнуть брати своє, а це не магічний Лондон, маглівська земля, до якої Гаррі тимчасово повернувся. Саме тут мама й тато проживуть до кінця своїх днів, хіба що технології перескочать чарівників у якості життя, чи світ зазнає навіть суттєвіших змін. Гаррі бездумно крутив головою і поглянув на невидиму для маглів дерев'яну валізу, що слідувала за ним. Її кіхтисті мацаки швидко підтвердили так, йому нічого цього не привиділося. Та й була ще одна причина, чому йому сперло в грудях. Батьки не знали, вони не знали нічого. Не знали. Гаррі... Покликала струнка білява жінка з бездоганно гладенькою й рівною шкірою, що видавалася значно молодшою за свої тридцять три роки. І Гаррі здивовано збагнув, що це зробила магія. Раніше він не знав ознак, але тепер бачив їх чітко, і хай яке закляття діяло так довго, воно мусило бути неймовірно небезпечним, адже більшість відьом не вдавалася до нього. Вони не були в такому відчаї. очей підступили сльози. Гаррі. гукнув старший на вигляд чоловік, у якого вже почало наростати черевце. Його чорний жилет, накинутий поверх темної зеленосірої сорочки, видавав у ньому людину, що, попри показну академічну недбалість, завжди із за будь-яких обставин залишиться професором. Він, безперечно, став би одним із найгеніальніших чарівників свого покоління, якби народився з двома копіями цього гена замість нуля. Гаррі підняв руку й помахав їм. Він не міг розмовляти, геть не міг. Вони підійшли до нього, не підбігли, не квапливо й гідно. Саме з такою швидкістю рухався професор Майкл веррес Еванс. А місіс Петунія Еванс Веррес не мала наміру ходити швидше за нього. Тато усміхався не дуже широко, та він ніколи не був величезним смішком. Принаймні Гаррі цього не помічав був, навіть коли батькові давали новий грант, чи його студенти влаштовувалися на добрі посади, а кращої нагоди для широкої усмішки годі просити. Мама часто кліпала і теж намагалася всміхнутися. Та їй це не дуже вдавалося. Отже, сказав батько, наблизившись, уже здійснив якісь революційні відкриття. Він, звісно, гадав, що жартує невіра батьків ранила не так боляче раніше, коли в нього не вірив ніхто, коли він ще не знав цього відчуття бути сприйнятим серйозно такими людьми, як директор Дамблдор і професор Квірл – він раптом усвідомив, що хлопчик, що вижив, існує лише в Магічній Британії, що такої людини просто немає у Маглівському Лондоні, лише милий одинадцятирічний хлопчик, що приїхав додому на Різдво. Перепрошую, Гаррін голос тремтів. Я зараз розклеюся і розплачуся, але це не означає, що зі школою щось не так. А Гаррі почав рухатися вперед і спинився. Ніяк не міг вирішити, обійняти тата чи маму. Не хотів, щоб хтось із батьків образився, тому що він любить когось одного більше за другого. Ти дуже дурний хлопчик, містере Верес, промовив тато і, взявши Гаррі за плечі, обережно підштовхнув його до рук матері, що присіла, вмиваючись, слізьми. Привіт, мамо, нерібно сказав Гаррі. Я вернувся. І обійняв її посеред гулу механічних звуків і запаху спаленого бензину. Гаррі заплакав адже знав, що нічого більше не повернеться, а тим паче він сам. Зірки вже загорялися на цілковито темному небі. Коли вони нарешті прорвалися крізь заповнені різдвяні дороги до міста університету, що звалося Оксфордом, і припаркувалися біля невеличкого й скромного старого будинку його родини, який призначався для захисту книжок від дощу. Уздовж короткої брукованої дороги, що вела до вхідних дверей, розміщувалися горщики з квітами й маленькими лампочками, які спалахнули тьмяним світлом. Тому що працювали від сонячних панелей, що заряджалися протягом дня. Саме, коли вони проходили повз, найскладніше було знайти водонепроникні датчики руху, що запускалися з правильної відстані. У гогворці таке робили справжні смолоскипи. А потім вхідні двері розчахнулися, і Гаррі, часто кліпаючи, зайшов до вітальні. Усі стіни до сантиметра заставлено книжковими шафами, вони мають по шість полиць і майже сягають стелі, деякі полиці вщерть заповнили книжки у твердій обкладинці, фундаментальні науки, математика, історія тощо. На інших вишикувалася у два ряди наукова фантастика у м'якій обкладинці. Під задні підкладено старі коробки з під серветок і бруски. Щоб їх також можна було роздивитися, але й цього було замало книжки заполонили столи й дивани, книжки лежать невеликими купами попід вікнами. Дім вересів був саме таким, яким він його запам'ятав, тільки книжок побільшало, що теж не відрізнялося від образу в його пам'яті. Додалася також різдвяна ялинка, на якій не було жодної прикраси. Хоча до Різдва залишалося лише два дні. На мить Гаррі здивувався. Відтак у грудях розлилося тепле відчуття. Звісно, батьки чекали на нього. Ми прибрали ліжко з твоєї кімнати, щоб там помістилося більше книжкових шаф. Ти ж зможеш спати у валізі, правда? запитав тато. Ти можеш спати в моїй валізі, відповів Гаррі. До речі, про спання, то що вони зробили з твоїм циклом сну? Магія. Гаррі прожогом кинувся до своєї кімнати на випадок, якщо тато не жартував. Це не пояснення. вигукнув професор Беррес Еванс. І Гаррі водночас закричав Ви використали все вільне місце на моїх книжкових полицях? 23 грудня Гаррі скуповував маглівські речі, що їх він не міг просто трансфігурувати. Батько мав справи і сказав, що йому доведеться йти пішки чи добиратися автобусом, і Гаррі це цілком влаштовувало. Деякі продавці техніки запитливо на нього дивилися, проте він невпинно стверджував, що його тато неподалік, і дуже зайнятий купівлею інших речей. Тому доручив був йому придбати тут дещо вручав список, написаний дорослим і ледь розбірливим почерком, а гроші це гроші зрештою. Потім вони разом прикрасили різдвяну ялинку, і Гаррі встановив на вершечку крихітну фею танцівницю два серпики і п'ять кнатів у витівках і пустощах. Грінготс охоче обміняв був галеони на паперові банкноти. Але не схоже було, щоб існував простий спосіб перетворити купу золота на неоподатковані й непідозрілі макрівські гроші на рахунку в швейцарському банку. Це завдало серйозного удару по його плану вкласти більшість самовкрадених монет у міжнародні індексні фонди і Беркшир Гетевей із розумним співвідношенням 60 до 40. Наразі Гаррі лише трохи диверсифікував свої активи. Коли, задіявши часоворот і плащ невидимостей, прокрався був нишком на заднє подвір'я, щоб закопати сто золотих галеонів. Він завжди, завжди, завжди мріяв це зробити. Частину 24 грудня професор веррес Еванс читав Гарріні книжки і розпитував більшість із запропонованих ним дослідів були непрактичними, принаймні наразі, а зрешти. Гаррі поставив уже майже всі. Так, тату, я перевірив, що станеться, якщо дати Герміоні неправильні вказівки до вимови закляття і не попередити, що щось змінено. Це був мій найперший дослід, тату. Зрештою, батько відірвався від магічних настоянок і зіллів, і, з суміш, спантеличення й огиди на обличчі поцікавився, чи має це все хоч якийсь сенс, якщо бути чарівником. Гаррі відповів, що ні. На цім слові, тато проголосив магію ненауковою. Приголомшений Гаррі не розумів, як так можна вказати на частину дійсності і назвати її ненауковою. Видається, тато вважав, що в разі конфлікту між його переконаннями і Всесвітом проблеми були саме зі Всесвітом. З другого боку, чимало фізиків дивилося на квантову механіку як на щось дивне. Замість того, щоб вважати її нормальною, а себе дивними. Гаррі також показав мамі набір цілителя, що він купив був для їхнього дому, хоча більшість зіллів не спрацює на татові. Мама втупилася в аптечку поглядом, що змусив Гаррі запитати, чи купувала колись її сестра щось схоже для дідуся Етвіна й бабусі Елейн. Та далі мовчала, і він квапливо припустив. Що їй, мабуть, просто ніколи не спадало таке на думку і втік із кімнати. Лілі Еванс, мабуть, просто не спало таке на думку, і це було сумно. Гаррі знав, що інші люди схильні уникати болючих думок із схожих причин, чому ніхто не кладе добровільно рук на розжарену плиту. Гаррі починав підозрювати, що більшість чарівників маклівського роду. Дуже швидко почала уникати роздумів про своїх родичів, які однаково помруть задовго до того, як їм виповниться сто років. Гаррі, звісно, не збирався цього допустити. А коли почало сутеніти, вони поїхали на Різдвяну вечерю. Після Гогвертсу будинок уже не вражав розмірами. Але, за мірками сина визнаного професора, що проживав у Оксфорді, він безсумнівно був величезним. Два цегляні поверхи виблискували в променях призахідного сонця, а одне височезне вікно простягалося куди далі, ніж годилося б. Певно, за ним була величезна вітальня. А Гаррі глибоко вдихнув і натиснув на дзвоник. Любий, можеш відчинити. Почулося здалеку. І залунали повільні кроки. Двері розчахнулися, явивши привітного рум'яного чоловіка з пухкими щоками й рідким волоссям. Його синя сорочка на ґудзиках злегка тріщала по швах. Доктор Грейнджер, швидко заговорив батько, перш ніж той устиг щось сказати. Я, Майкл, це Петунія і наш син Гаррі. Їжа у, у магічній валізі. Він невпевнено вказав кудись за собою. Не зовсім у правильному напрямку. Е, так, заходьте, будь ласка, Лео Грейнджер підійшов на крок і забрав пляшку вина з простягнутих професорових рук. Дякую, пробурмотів він, відійшов і запросив їх до вітальні. Сідайте і. погляд униз на Гаррі. Всі іграшки внизу підвалі. Певен, що Гермі зараз спуститься перші двері праворуч. Жест у бік коридору. Гаррі ненадовго втупився в нього, цілковито усвідомлюючи, що не дає батькам пройти. Іграшки. Радісно повторив Гаррі високим голосом, широко розплющивши очі. «Обожнюю іграшки. Мама позаду нього набрала повні груди повітря, і Гаррі широкими кроками зайшов у будинок, спромігшись не гупати надто сильно. Зсередини вітальня виявилося такою ж великою, якою здавалася зовні, з масивної склепінчастої стелі звисала гігантська люстра, а щоб пронести крізь двері різдвяну ялинку, довелося, мабуть, добряче поламати голову. Нижні гілки було продумано і ретельно декоровано червоними, зеленими і золотистими візерунками з новим блакитним і бронзовим дощиком. А ті, що до них могли дотягнутися лише дорослі, неохайно й аби як закидано електричними гірляндами і зливою блискіток. Коридор тягнувся й тягнувся, доки не впирався в кухонні шафки й дерев'яні сходи з блискучими металевими поручнями, що вели на другий поверх. Божечки. вигукнув Гаррі. Який великий будинок. Сподіваюся, я тут не заблукаю. Вечеря наближалася, і докторка Роберта Грейнджер дедалі більше нервувалася. Індичка й печеня, їхній внесок уже готувався в духовці. Решту страв мали принести гості, родина вересів, що вновила хлопчика, якого звали Гаррі, також відомого в Чаклунському світі як хлопчик, що вижив, а ще першого хлопчика, якого Герміона назвала милим чи, бодай помітила. У вереси стверджували були, що Герміона, єдина дитина Гарріної вікової групи, на чиє існування їхній син хоч якось реагував, і нехай думати про таке було ще трохи зарано, та обидві пари не могли позбутися передчуття, що в недалекому майбутньому залунають весільні дзвоники. Тож вони вирішили відсвяткувати Різдво, як завжди, з родиною її чоловіка, а святвечір. З імовірними майбутніми родичами їхньої доньки. У двері подзвонили, але вона саме поливала індичку, тому підвищила голос і прокричала Любий, можеш відчинити? Крісло і той, хто у ньому сидів, коротко скрипнули, відтак її чоловік загупав і розчахнув двері. Докторе Грейнджер. швидко заговорив старший чоловік. Я Майкл, це Петунія і наш син Гаррі. Їжа у магічній валізі. Так, заходьте, будь ласка, відповів її чоловік і приглушено подякував, прийнявши, мабуть, якийсь подарунок. Сідайте і. Лео прийшов на штучно піднесений голос. Усі іграшки внизу в підвалі. Певен, що Гермі зараз спуститься, перші двері праворуч. Почувся радісний дитячий голос. Іграшки Обожнюю іграшки. Хтось зайшов у дім. Божечки. вигукнув той самий радісний голос. Який великий будинок. Сподіваюся, я тут не заблукаю. Роберта всміхнулася і закрила духовку. Щось у тому, як Герміона описувала в листах хлопчика, що вижив, її непокоїло. Звісно, там не було жодної згадки, з якої можна було б припустити, що Гаррі Поттер небезпечний, нічого схожого на темні натяки в книжках, що їх вона купила була буцімто для Герміони під час поїздки до алеї Діагон. Дочка взагалі мало що розповідала, лише що Гаррі розмовляв так, ніби зійшов зі сторінок якоїсь книжки, і що їй доводилося навчатися старанніше, ніж будь коли, аби випереджати його. Та скидалося на те, що Гаррі Поттер був звичайнісіньким одинадцятирічним хлопцем. Вона дісталася вхідних дверей, коли її дочка несамовито протопотіла сходами, шурхнувши вниз, із очевидно небезпечною швидкістю. Герміона запевняла, була, що відьми краще витримують падіння, але Роберта сумнівалася, що вона в це вірить. Роберта вперше поглянула на професора і місіс Верес, ті видавалися доволі знервованими, як і хлопець із легендарним шрамом на чолі. Він повернувся до її доньки і промовив значно нижчим голосом Радий зустрітися цього чудового вечора, міс Грейнджер. Він випростав руку за спину, ніби пропонував своїх батьків на срібному тарелі. Дозвольте відрекомендувати. Мій батько професор Веррес Еванс, моя матір місіс Петунія Еванс Веррес». Доки Роберта стояла з відвислою щелепою, він обернувся до своїх батьків і вигукнув, знову перейшовши на веселий дитячий голос Мамо, тату, це Герміона. Вона дуже розумна. «Гаррі», – прошепіла її дочка. – «припин. Хлопець крутнувся до Герміони і серйозно відповів. На жаль, міс Грейнджер, на нас чекає заслання в підвальні лабіринти, облишмо ж їх з їхніми дорослими розмовами, що безсумнівно витатимуть ген ген у височині, недосяжній нашим дитячим мізкам, і відновімо нашу дискусію щодо наслідків проєктивізму Гюма для трансфігурації. Вибачте, будь ласка, впевнено виголосила дочка, схопила хлопця за лівий рукав. І потягла його коридором. Роберта безпорадно спостерігала, як вони пройшли повз неї. Хлопець весело помахав її рукою. Герміона затягнула його в підвал і грюкнула за собою дверима. Я ем, прошу вибачення за. невпевнено почала місіс Верес. Е, перепрошую. Професор схвально всміхнувся. Гаррі дещо сильно реагує на такі речі. Але гадаю, він має рацію нам не буде цікаво їх слухати. Він небезпечний? хотіла дізнатися Роберта, але промовчала і спробувала вигадати прийнятніші питання. Поруч хихотів її чоловік, ніби все це його розсмішило, а не налякало. Найжахливіший темний лорд в історії намагався був убити цього хлопця. І від нього залишився лише обгорілий кістяк біля колиски. Її ймовірний майбутній зять. Влітку Роберта дедалі менше схилялася до ідеї дозволити дочці навчатися чарів, особливо коли прочитала книжки, зіставила дати і усвідомила, що її матір чарівниця напевно загинула під час гріндельвальдського терору, а не померла під час пологів, як завжди стверджував її батько. Проте одним візитом професорка Макгонеґел не обмежилася і заходила знову, щоб подивитися на справи у міс Грейнджер. Роберта не могла позбутися думки, що якщо Герміона обмовиться, мовляв, батьки стоять на заваді її відьомській кар'єрі, то про це якось подбають. Роберта натягнула на обличчя найкращу зі своїх усмішок. І доклала всіх зусиль, щоб поширити вдаваний дух Різдва. Стіл був куди довший, ніж потрібно шістьом людям, тобто чотирьом людям і двом дітям, проте повністю засланий пригарною скатертиною з білого льону. Подавати страви на вишуканих тарелях також було зайве. Та принаймні вони були з нержавійної сталі, а не справжнього срібла. Гаррі ніяк не міг зосередитися на індичці. Розмова, звісно, звернула на Гогвортс, і Гаррі чітко бачив його батьки сподівалися, що Герміона обмовиться і розкаже про Гарріне шкільне життя більше, ніж він сам їм уже розповів, і Герміона або розуміла це, або просто автоматично уникала всього, що могло зумовити проблеми. Отже Гаррі був у безпеці. Однак він, на жаль, припустився був помилки, коли Совиною поштою повідомляв своїм батькам різноманітні цікаві факти про Герміону, про які та не розповідала власним батькам, що вона генералка війська на позакласних заняттях, наприклад. Її мати явно стривожилася, тож Гаррі швидко обірвав своїх батьків і спробував пояснити, що учні застосовували лише приголомшувальні закляття. За ними постійно спостерігав професор Квірл, а завдяки магічним лікам безліч речей тільки звучали страхітливо. Насправді все було значно безпечніше. На цих словах Герміона сильно копнула його під столом. На щастя, тато. Гаррі мусив визнати, що на те, чому той знався краще за нього, авторитетно проголосив, що він ані трохи не хвилюється, адже не мислимо, щоб дітям дозволили робити щось небезпечне. Утім, це не заважало Гаррі насолоджуватися вечерею. Жаліючи себе, швидко стикаєшся з проблемою бачиш когось, кому куди гірше. Доктор Лео Грейнджер спитав був, чи та гарна вчителька, якій сподобалася Герміона. Професорка Макгонеґел давала їй купу очок у школі. Герміона просто щиро всміхнулася і відповіла так. Гаррі ледве стримався, щоб не вказати холодно, що професорка ні за нізащо не зробила б жодного учня в гокворці своїм улюбленцем, і Герміона діставала купу очок, тому що заробляла кожне з них, кожнісіньке. Іншим разом Лео Грейнджер висловив думку, що Герміона дуже розумна і могла б вступити до медичної школи і стати зубною лікаркою, якби не все це відомство. Герміона знову всміхнулася і швидко кинула на Гаррі попереджальний погляд, тож він не заявив, що Герміона могла б стати всесвітньо відомою науковицею. А ще не поцікавився в грейнджерів, чи вважали вони б так само, якби замість доньки в них народився син, чи перевершити своїх батьків бодай у чомусь було б неприйнятним для будь-якої іншої дитини. Але Гаррі швидко наближався до точки кипіння і починав відчувати куди більшу вдячність до свого батька, адже той завжди докладав усіх зусиль, щоб Гаррі розвивався як вундеркінд завжди заохочував його прагнути більшого і ніколи не применшував жодного синового досягнення, навіть якщо бачив у Вундеркінді лише дитину. Невже ось у такому домі він опинився б, якби мати одружилася з Верноном дурслі? А втім, Гаррі робив, що міг вона справді обганяє тебе на всіх предметах, крім польотів на мітлах і трансфігурації? запитав професор Майкл веррес Еванс. «Так», – вимушено спокійно відповів Гаррі, відрізаючи черговий шматок різдвяної індички. На всіх, до того ж із серйозним відривом. За інших обставин Гаррі визнав би це менш охоче, саме тому він досі не наважився сказати про це батькові. «Герміона завжди вчилася в школі доволі добре, задоволено зазначив доктор Лео Грейнджер. Гаррі був на національних змаганнях. Вигукнув професор Майкл Веррес-Еванс. Еванс. Любий. втрутилася Петунія. Герміона хихотіла, від чого ситуація з гаріного погляду кращою аж ніяк не здавалася. Герміону це начебто не турбувало. Ось це й турбувало Гаррі. Я не соромлюся програвати їй, тату. Саме зараз Гаррі говорив правду. Я розповідав, що вона вивчила на пам'ять усі наші підручники ще до першого дня навчання. І так, я це перевірив. Це вона завжди так робить? запитав професор Верес Еван з Грейнджерів. Отак. Герміона завжди все запам'ятовує. Докторка Роберта Грейнджер радісно всміхнулася. Вона на пам'ять знає кожен рецепт із моєї кулінарної книги. Мені її дуже бракує, коли я готую. Батько, судячи з виразу його обличчя, поділяв принаймні частину Гарріних почуттів. Не хвилюйся, тату, озвався Гаррі. Тепер вона отримує всі можливі додаткові книжки і матеріали. Її вчителі в Гогвардці знають, що вона розумна, на відміну від її батьків. На останніх словах, він підвищив голос, попри те, що всі вже звернули до нього голови, витріщаючись, а Герміона ще раз його копнула. А Гаррі знав, що все зіпсував, проте це вже було занадто, зовсім занадто. Звісно, ми знаємо, що вона розумна, сказав Лео Грейнджер. Видно було, що його починає обурювати дитина, яка так нерозважливо підвищила голос за їхнім столом. Та ви поняття зеленого не маєте. У Гаррі голос просочувався крижаний холод. Ви думаєте, як це мило? Що вона читає купу книжок, правда? Ви бачите бездоганний табель і думаєте, як це добре, що вона відміниться. Ваша дочка найталановитіша відьма свого покоління і найяскравіша зірка Гогвутсу. Колись, доктор і доктор Грейнджер, історія пам'ятатиме вас тільки завдяки тому факту, що ви її батьки. Герміона, що спокійно підвелася і підійшла до нього, Вибрала саме цю мить, щоб схопити Гаррі за рукав сорочки і висмикнути його зі стільця. Гаррі не опирався, але й далі викрикував ще гучніше, доки Герміона тягла його геть. Цілком можливо, що за тисячу років зубних лікарів пам'ятатимуть тільки завдяки тому факту, що зубними лікарями були батьки Герміони Грейнджер!» Роберта втупилася вслід дочці, що з терплячим виразом на юному обличчі щойно виволочила хлопчика, що вижив із кімнати. Мені страшенно прикро. Професор Верес втішено всміхнувся, але не хвилюйтеся, будь ласка. Гаррі завжди так розмовляє. Ну, хіба вони вже не схожі на подружжя? Страхітливо схожі. Гаррі наготувався був вислухати від Герміони сувору лекцію. Однак, затягнувши його до підвалу і зачинивши за ним двері, вона обернулася, усміхаючись. Щиро, наскільки Гаррі міг судити. Не треба, Гаррі. Будь ласка. М'яко сказала вона. Нехай цей дуже мило з твого боку, усе гаразд. Гаррі просто дивився на неї. Як ти це витримуєш? Запитав він. Гаррі мусив говорити тихо, адже батькам це чути було зайве, тому додав голосу кілька тонів замість гучності. Як ти це витримуєш? Бо саме такими й мають бути батьки. знизала плечима Герміона. Ні, тихо й наполегливо заперечив Гаррі. Не мають. Мій батько ніколи не підводить мене. Ну, підводить, але не так. Герміона здійняла один палець, і Гаррі чекав, спостерігаючи, як вона добирає слова. Гаррі, заговорила вона по деякому часі. Професорка Макгонегел і професор Флитвік добре до мене ставляться, бо я найталановитіша відьма свого покоління і найяскравіша зірка Гокверсу. А мама й тато не знають цього, і ти ніколи не зможеш до них це донести, та вони однаково мене люблять. Тобто все саме так, як має бути, у гокворці й удома. А оскільки вони мої батьки, містере Поттер, ви не маєте права голосу. На її обличчі знову сяяла таємнича усмішка, як за обідом. Вона тепло подивилася на Гаррі. Це зрозуміло, містере Поттер. Гаррі напружено кивнув Добре. Герміона нахилилася і поцілувала його в щоку. Розмова щойно відновилася, як до них долинуло далеке верщання. Гей, ніяких поцілонків. Два тати розреготалися, а обидві однаково нажахані мами водночас підхопилися за стола і помчали до підвалу. Коли дітей привели назад, Герміона холодно запевняла Гаррі, що більше ніколи його не поцілує. А той розлючено відповідав, що швидше сонце зотліє до щенту, ніж він підпустить її достатньо близько, щоб спробувати. Тобто все було саме так, як мало бути, і всі вернулися на свої місця, щоб завершити різдвяну вечерю.